Так, короче, купив я цю ж камеру Insta360. А надо ж, блядь, штатив. А штатив я теж купив. Хоча він раніше був куплений, чим камера. Потім мені прийшли кріплення з Аліка. Короче, я вирішив її зробити. Ну, вона в мене 3-метрова. Ну, вирішив її зробити на 2 метри. Ну, я думаю, нормально. Нормально так тема буде. Короче, с удочкой буду ебашить по трассе. Короче, ну подивимося. Ну, карбон. Нормально, буде її болтати, як я не знаю. Ну, посмотрим. Короче, отак вона буде тут. Ну, посмотрим. Ну, крепления зачетные, я вам хочу сказать, можно покупать. Алиэкспресс рулит в данный момент.